8 июля в Одессе открылся новый учебно-практический центр по специальности «Машинист холодильных установок». В нашем регионе он уже 30-й. Свою работу учреждение начало на базе государственного учебного заведения «Одесский центр профессионально-технического образования». На открытие центра в Одессу приехал министр образования Украины Сергей Шкарлет, чтобы ознакомиться с образовательно-практической базой заведения. К слову, министр отметил, что именно Южная Пальмира стала флагманом в развитии программы подготовки золотых рук страны. Сьогодні в рамках візиту передбачено відвідування центрів профтехосвіти. І те, що сьогодні Одеса, Одеська область реалізує програму підготовки саме золотих рук, робочих рук сьогодні в Україні, ви є флагманами. Це дуже приємно, замкнений повністю цикл, завдячуючи директору і колективу. Шановні, вам низький уклін за те, що ви і в умовах пандемії, і в сучасних умовах сьогодні без державно-приватного партнерства, без дуальної освіти, сьогодні неможливо взагалі розвиватись. То є самий, мабуть, яскравий приклад. Как говорят преподаватели, этот профиль имеет спрос на рынке труда, ведь таких специалистов мало где готовят. Выпускники новой специальности будут проходить производственную практику, а затем и трудоустроиться на предприятиях города, а также будут иметь возможность начать собственный бизнес. Деякі підуть на кабельний, деякі підуть на стальканат, деякі будуть працювати на частних фірмах.